І запрошую до центрального мікрофона Єгора Соболєва, народного депутата, заступника голови фракції об'єднання «Самопоміч». Пане Соболєв, чимало експертів вважають, що нинішня стратегія президента Росії Володимира Путіна в Україні – це розхитування внутрішнього становища нашої країни. Ви заявили, що якщо за тиждень президент, парламент і суд не розв'яжуть проблему результатів виборів міського голови в Кривому Розі, там встановлять пряме народовладдя. Тобто ви за Криворізьку Народну Республіку? Якщо говорити про те, що розхитує стабільність і розвиток української держави, то це тема, яку ви зараз обговорювали. Фактично підступна, на крові торгівля, яка збагачує одних людей і робить інших зрадженими. Те саме можна сказати про іншу окуповану територію, де контрабанда за участю високих офіцерів, на жаль, Служби безпеки і Збройних сил, розкладає Збройні сили. І про це сьогодні говорить багато солдатів звідси. Корупція в будь-якому, всі студії вже казали. Корупція в будь-якому місті України, яка не змінилася, по великому рахунку не відступила з тих часів, як в Ростов втік Віктор Янукович, яка залишається в прокуратурі, в судах. Це руйнує державу. І фальсифікація виборів. Безумовно, що відбулося в Кривому Розі сумного, це те, що вже в країні, де 2 роки Євромайдан переміг, знайшлася людина, і не одна, яка взяла і переписала, докинула, дописала 700 голосів для того, щоб мати далі право керувати містом, в якому жителі міста вже відмовили. Що прекрасного в цій історії і що нас всіх здивувало, я думаю, не тільки «Самопоміч», всю країну, це те, що Кривий Ріг, який, чесно кажучи, я пам'ятаю в часи Євромайдану, вважався таким другим центром постачання тітушок на антимайдан після Харкова. Так от цей Кривий Ріг не просто проголосував проти Юрія Вілкула, та старшого Вілкула, але й вийшов захищати свій вибір і виходить далі. І коли ми спілкувалися вчора з багатотисячними представниками громади міста, основне запитання, яке є в них, як цю фальсифікацію зупинити. А сьогодні ви спілкувалися з президентом. У нього є відповідь на це? Зустріч з президентом просто зараз. Я повернуся на неї, коли ми з вами договоримо. Ми спілкувалися сьогодні з головою його адміністрації, з іншими соратниками. Найкращий зараз вихід з тієї біди, з тієї фальсифікації, проти якої повстало місто, це, звісно, цивілізований правовий шлях. Суд в Дніпропетровську буде апеляційний адміністративний суд, який може прийняти рішення, ну що не може, виборча комісія не розглянув величезні фальсифікації, про які вже були скарги. Просто не подивившись на свій протокол, де перша цифра – це кількість виготовлених бюлетенів, менше другої цифри, яка кількість виданих бюлетенів. І таких там речей багато. Не може виборча комісія міста, заплющив на це все очі, там, другі ночі негайно проголошувати Вілкула далі мером, а місцева рада, навіть побоявшись записатися, хто прийшов, швиденько організовує його інаугурацію. Суд може сказати, що це не чесно. Це перше правове рішення. Друге правове рішення, яке ми пропонуємо негайно, і тут роль президента ключова, це внести в парламент новий центр виборчком. Будемо чесними, саме наявність в Центрвиборчкомі Охендовського і багатьох інших людей, які приймали участь не в одній фальсифікації і закривали очі не на одну фальсифікацію, вона зробила можливою цю сумну історію
в Кривому Розі, так як вона зірвала вибори в Маріуполі або в Красноармійську. Тому президент має внести в парламент кандидатуру нових членів Центру виборчкому. Тим більше про це багато людей знає, а багато не знає. Повноваження 12 з 15 членів ЦВК закінчилися в червні 2014 року. Це величезна ганьба, нісенітниця і просто плювання на закон, що ці люди досі називаються ЦВК і ним керують. Парламент має затвердити нову виборчу комісію. А чому коаліція досі не дала цьому ради? Ми з вами сказали, ці люди були під рахуями ще в часи Леоніда Кучми в 2004 році. Далі вони продовжили це в часи Віктора Януковича. Не можна від них очікувати зараз бажання по-чесному. Ні, я маю на увазі коаліція. Чому так довго мирилася із цим становищем? Це дуже хороше запитання. Я не думаю, що Охендовський і ці 12 прострочених членів, вони випадково працюють в ЦВК більше ніж півтора роки після закінчення їхніх повноважень. Скажімо фактами, радикальна партія першою, далі Самопоміч, потім Батьківщина запропонували нових кандидатів президенту. Дві фракції коаліції, які це не зробили станом на сьогоднішню ніч, це Народний фронт і Блок Петра Порошенка. І це відповідь на запитання, чому вони там далі працюють. Втім, зараз важливо не засуджувати минуле, а вирішувати ситуацію в Кривому Розі. І Центральна виборча комісія, нова Центральна виборча комісія, може дуже легко привести ситуацію в правовий стан, скасувати рішення про фактично визнання фальсифікації виборів на користь Юрія Вілкула, зобов'язати місцеву комісію, де теж відбулася фальсифікація. На жаль, і це ні для кого не секрет, представники радикальної партії, Батьківщини, Народного фронту і один представник блоку Петра Порошенка в Криворізькій виборчій комісії діяли разом з опозиційним блоком. Зараз, слава Богу, всі ці партії повідкликали їх. І треба завершити цей процес очищення, призначити туди нових представників, так, щоб Криворізька виборча комісія по-чесному розглянула ці скарги і встановила реальне волевиявлення виборців міста. Це правовий шлях. Він дуже важливий не тільки для виборів. Він дуже важливий, щоб ці прекрасні, дуже з одного боку, рішуча, а з іншого боку, дуже інтелігентні люди, які тисячами виходили на вулиці Кривого Рогу і жодного гудзика не відірвали міліціонеру, жодного віконечка не пошкодили в місцевій раді, хоча ми туди не раз заходили в цей буремний тиждень. Так от, важливо, щоб вони відчули, вони є влада, вони можуть досягати своїх законних прав законним цивілізованим шляхом. І пряме народовладдя, про яке ви згадали, ми про нього говорили вчора на мітингу. Про яке ви згадали. Так, пряме народовладдя тоді би не знадобилося. Представницька демократія, яка затверджена Конституцією України, продовжила би діяти на території Кривого Рогу. Але люди би знали, це ми цю владу делегували цьому меру, і ми будемо з нього питати. І ніхто не може вкрасти наш голос. Зараз страшенно це важливо, і це буде крок для повернення цієї стабільності, крок для цього розвитку, в тому числі цього унікального міста. Кирило Сазонов. Я оставлю правоохранителям оцінку діяльності избирательної комісії. Не буду судить, меня больше интересует политический аспект. Как мы видели, члены избирательной комиссии от радикальной партии, от Батьковщины и от блока Петра Порошенко, один человек, поддерживали кандидата от оппозиционного блока. Причем, по вашим словам, поддерживали незаконно, даже с фальсификациями. Более того, когда объявили о сессии городского совета первой, они тоже туда пришли, фактически легитимизировав победу Вилкула. Если бы это был единичный случай, мы бы сказали, ну это феномен. Но подобное происходит в Житомирской области, голосуют синхронно. Подобное происходит в Закарпатье. По моей информации, сейчас в парламенте активизировались переговоры между блоком Петра Порошенко, оппозиционным блоком, Відродженням и еще регионалы, перекрасившиеся эти, Воля народа, по-моему.
И идут переговоры о создании широкой коалиции. Как ваша фракция к этому относится и готовы ли вы с ними быть в коалиции? Спасибо. Соболєва спрашує. Почекайте, Мураєв матиме слово. Бо... З задовольствием спрошу. І Сенченко теж. Ми вважаємо, що якщо такі перемовини ведуться, це страшна помилка. Це реальний обман виборців. Ті партії, які йшли на вибори, щоб будувати європейську Україну, Україну Євромайдану, вони не можуть мати нічого спільного з опозиційним блоком. І це буде прямою зрадою виборців. Ви праві, що вона відбулася не в одному місті, включно з Кривим Рогом, де справді представники блоку Петра Порошенка, Батьківщини, радикальної партії, вони не тільки в комісії допомогли Вілкулу, вони допомогли йому інагуруватися, бо недостатньо було членів опозиційного блоку, щоб зібрати цю нову обрану міську раду. Але що мене дуже надихає в цій історії, оце підняття криворіжців і криворіжчанок, і воно робить дива. З комісії, як я сказав, фракції коаліції з ганьбою відкликали своїх представників і зараз делегують нових. Представники Народного фронту вже затверджені і представники радикальної партії є новими. Більше того, Батьківщина і радикальна партія оголосили взагалі про розпуск своїх осередків в Кривому Розі. І, до речі, зараз важливе завдання, і люди про це говорять в місті, ці депутати, які були обрані від фракції коаліції, але фактично стали на сторону опозиційного блоку, і від яких відмовилися вже їхні партії, вони не мають жодного морального права мати мандат. Вони не отримали його на те, щоб бути в опозиції. Юридично їх, як і будь-яких інших місцевих депутатів, можна відкликати, але тільки через рік роботи. Зрозуміло. І ми говоримо зараз з жителями міста, що це ваше завдання – пояснити цим людям, що вони вас більше не можуть представляти, бо вони вас зрадили в ніч вашого голосування за них. Євгеній, і ще одна важлива річ. Будь ласка. Для того, щоб закон, справедливість, спокій повернувся і утвердився в Кривому Розі, дуже важливе ефективне розслідування новою поліцією, там теж є нова поліція, фальсифікацій. Бо це ж робив не один Вілкул, це ціла група людей на чолі з головою комісії діяли. Я хочу сказати, що весь цей буремний тиждень для Кривого Рогу поліція діяла дуже професійно. І в мене велика подяка до керівника поліції, полковника Лютого. Там були різні моменти. Ви знаєте, що в табір, який виник біля міської ради Кривого Рогу, підкинули дві гранати з цвяхами. Була вчора історія, коли мітингуючи на чолі зі своїми депутатами, з нами, з представниками громадськості, увійшли в міську раду Кривого Рогу. І скрізь поліція діяла дуже професійно. Як Дякую. Я сказав, жодного гудзика. Зрозуміло. Так от важливо, щоб ця професійність була і в розслідуванні, щоб люди цілком, побачили арешт цілком зрозуміло, і цілком в'язниця. Цілком зрозуміло, Євгеній Мураєв. Єгор, у мене питання до вам. Вот не кажется вам странным, что в первом туре Вилкул выигрывал у представителя вашей партии с перевесом 45% на 10%? Вот какое чудо произошло, что прозрыв так сильно сократился? И не кажется ли вам странным, что во время голосования не было зафиксировано ни одного нарушения ни со стороны ваших наблюдателей, ни со стороны вашего кандидата на пост мэра, ни со стороны наблюдателей ОБСЕ, средств массовых информации, представителей Бельгии и Польши? Не кажется ли вам странным то, что все представители от псевдодемократических сил, БПП, Тимошенко, радикальные партии тоже не зафиксировали никаких нарушений, что пересчет, который был проведен по вашему требованию, опять-таки в присутствии международных наблюдателей, подтвердил те результаты, которые были подписаны в протоколе подсчета голосов. Там, где требовали, там, где были нарушения, по вашим словам. Не кажется ли вам, что давить
на выбор горожан, а в городе живет порядка 655 тысяч, 5 тысячами свезенных со всей Украины, 5 тысячами людьми, это совсем не демократия. И что мы получим совершенно негативную оценку в мире. Второе, не является ли... Достатньо. Если можно, я два вопроса еще быстрых задам. Ну, очень быстрых. Не является ли это реваншем Садового, который не был выбран главой ассоциации мэров городов, а на это место был выбран именно Вилкул, 80% проголосовавших действующих мэров Украины. И третий вопрос. Вы с Поросюком обрисовали все стены в горсовете. Поросюк даже оставил сакраментальную надпись. Здесь был Поросюк. Вы это почините за свои деньги или будете ждать, когда громада города Кривого Рога будет выделять деньги за счет средств налогоплательщиков? Три вопроса. З опозиційним блоком все ясно. Я хочу сказати людям, які часто справді можуть бути введені в оману нечесними медіа. Я в Кривому Розі відкрив для себе газету «Червоний гірник». От якщо хтось хоче відчути, я не можу сказати, ностальгію, минуле, відкривайте і «Велкам ту Радянський Союз», і там «Прекрасні часи» Віктора Федоровича. Про міжнародних спостерігачів, які насправді, як написано в цій газеті, і ще в частині видань, які продовжують цю брехню, визнали перемогу Юрія Вілкула. Я не бачив жодного іноземця, окрім частини журналістів, які приїхали висвітлювати протест жителів Кривого Рогу, який справді здивував не тільки Україну. В цій газеті «Червоний гірник» написано про депутата Сейму на прізвище Долецький, якщо я не помиляюся. Я зв'язався з друзями в Варшаві, з журналістами, які там живуть. Вони кажуть, справді був колись такий депутат Сейму, який в Польщі був відомий тільки однією ініціативою – легалізації коноплі. Його родина навіть була затримана за вирощування цієї коноплі. Потім його бачили в міжнародних місіях на підтримку Путіна і Асада. Тепер він приїхав до пана Вілкула, або принаймні став героєм газети «Червоний гірник». Тепер про вибори без фальсифікації. Чи правильно я вас зрозумів, що за вашим твердженням міжнародних спостерігачів там не було? На міжнародних спостерігачів, і вони не визнавали, що вибори відбувалися. Які ви сказали, що Юрій Вілкул, законно і легітимно обраний мером міста, знайти не вдалося. Окрім цього прекрасного пана з коноплею. Тепер про фальсифікації. Насправді, представник самопомочі Юрій Милобог виграв в 6 з 7 районах міста. І це визнає опозиційний блок. Єдиний район і взагалі єдине місце, де переміг Вілкул, це спецдільниці. Так звані спеціальні дільниці, лікарні, місця обмеження волі. Там відбулася перемога на 950 голосів, а всього, за оцими вже сфальшованими результатами, у Вілкула виявилося на 700 голосів. Тобто в усьому іншому місті він програв. Як ця перемога на спецдільницях відбулася? По-перше, туди були сотнями дописані, причому невідомо ким, виборці в останні дні. Так буває, ну, може захворіти людина, наприклад, лягти до лікарні, і тоді спеціальним рішенням територіальної виборчої комісії включається ця людина в список виборців. Цього нічого не відбулося. І зараз, коли ми підняли списки виборців, з'ясувалося, там сотня з'явилася, і себе, члени комісії, без будь-якого рішення Криворізької виборчої комісії, теж дописали в цих виборців спецдільниць. Справді, це здивувало не тільки «Самопоміч», це здивувало всіх. Місто проголосувало проти Юрія Вілкула, який правив, я забув скільки років, який правив так, як він там правив.
І люди проти цього піднялися. Я не думаю, що всі голоси, які отримав Юрій Милобог, були за Юрія Милобога. Я думаю, дуже багато голосів було проти тих самих тітушек, проти цього приниження. Одна жіночка, вчора відбувся Соболєв, дуже цікавий пане діалог. Пане Соболєв, дякуємо за ці дуже... Пане Мураєв, дозвольте я тут здійснюватиму функції ведучого. Дякуємо за ці дуже цікаві подробиці. Стисло відповідь на запитання. Чи не здається вам, що події у Кривому Розі нинішні – це спроба реваншу Андрія Садового за необрання його головою Асоціації міст? Як я правильно запам'ятав, так? І друге, хто ремонтуватиме, бодай косметично, Криворізьку міську раду? Вірніше, за який рахунок? За чим? Напис, який ми залишили всередині мерії, це така величезна стіна над ліфтом. Там написано «Влада належить людям». Я би дуже хотів, щоб легітимний мер Кривого Рогу, який, я впевнений, буде там і, сподіваюся, якомога швидше, він цей напис зробив професійно. І щоб це було для всіх наступних мерів і депутатів місцевої ради. І це, мабуть, головне, що зараз відбувається в Кривому Розі і в багатьох інших містах Сходу і Півдня України. Люди розуміють, що вони не тітушки, не бюджетники, якісь кудись можна звести, що від них все залежить, що це неправда, що вони ніхто. І от ця фраза «влада належить людям» – це головне, що має стати підсумком цієї історії, і не тільки в Кривому Розі. Я повторюю запитання номер два від Євгенія Мураєва. Чи не здається вам, що те, що зараз відбувається в Кривому Розі, це спроба реваншу Андрія Садового за те, що він не став головою чи президентом, ну, коротше, не очолював Асоціацію міст України? Я, чесно кажучи, не знаю, чи взагалі Андрій Садовий займав якісь посади в Асоціації міст України. Ні, так якраз не займав, а хотів. Тільки вибрали Вілкова. Ага, я вам зрозумів. Напомню, якщо ви забуваєте свого шефа. Я зрозумів. Андрій Садовий дуже захоплений містом Львів. Його витягнути в Київ не завжди просто. Хоча вчора він приїхав до Кривого Рогу підтримати людей, які так висловили свою позицію, свою громадянську позицію, свою незгоду з фальсифікаціями. І що мене найбільше вразило, люди, багатотисячний натовп криворіжців і криворіжчанок почали скандувати «Дякуємо». Це одна з найпрекрасніших історій, які я там вчора бачив. Ну, дякую Єгору Соболєву, народному депутату і заступнику голови фракції «Самопоміч».